Долучаємо Андрія Шаповалова, експерта з протидії дезінформації при РНБО. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день, тільки не при РНБО. Добре, вже вибачаюся. Прош, значить, протидію дезінформації. Оприлюднено було список TikTok-каналів, там 83, здається, найменування, які поширюють дезінформацію. Вже є заява від пана Юрчишина, голови парламентського комітету з питань свободи слова, про те, що взагалі можна TikTok заборонити в Україні. Реакції, ми так розуміємо, від компанії не було, і ніяк TikTok не буде впливати на ці аккаунти, які поширюють російську дезінформацію і, власне, пропагують війну? Ну, заборонити – це найпростіший спосіб, який взагалі на сьогоднішній день існує. Але в той же час ми бачимо, що попри гучні заяви, ці заборони не відбуваються. Тому говорити про сьогоднішній день треба, мабуть, про контроль, про якусь підзвітність і хоча б про наявність представників того ж Тіктоку, того ж Телеграму в соціальних мережах. І найголовніше, що треба розуміти і відрізняти, це платформи і контент. Тобто, якщо ми говоримо про Тікток, ми говоримо про платформу. Ну, це як говорити, наприклад, там, чи хороший інструмент, молоток, чи поганий. Ну, якщо ти будуєш будинок, ну, скоріше за все, це хороший інструмент. А якщо ти пішов і пробив сусіду голову тим молотком, то що? Ну, в чому винити молоток? Ну, в суд на нього подати? Тобто, на сьогоднішній день інше питання, яку інформацію збирає про вас TikTok, і на що саме ви погоджуєтесь, коли підписуєте оцю умову про користування, коли завантажуєте собі той TikTok на телефон чи на комп'ютер. Питання в тому, що ми, як споживачі, не дуже уважно і обережно ставимося до своєї персональної інформації і до того, що підписуємо, і чи читаємо ми ретельно те, що підписуємо. Тому TikTok – небезпечна платформа, і ті прецеденти, які в світі існують, коли мова йшлася про рекомендацію чиновникам Британії та Америки не встановлювати в себе на службових, саме службових телефонах цей додаток, він говорить про непрозорість платформи в частині збору інформації, в частині таргетингу тієї чи іншої інформації. Те, що відомо нам, те, що ми бачили зі свого дослідження, це то, що TikTok вас може привести в ті хащі, куди ви навіть ніколи не збиралися. І ще 2 роки тому було опубліковано відоме таке дослідження іноземних журналістів західних, які писали, що через годину після того, як ви собі завантажили TikTok в новий пристрій, ви побачите інформацію про війну російсько-українську і саме з боку росіян. Отака тенденція існувала, вона є і зараз. Тобто алгоритми TikTok підсовують вам ту чи іншу інформацію в незалежності від того, чи бажали б ви її побачити. Таким чином воно побудовано і цим користуються росіяни. Принцип такий, чим більше ви навалюєте туди інформації, тим вища вірогідність того, що ви можете потрапити в рекомендації і в топи. Чого в принципі немає в таких соцмережах, як там, наприклад, Instagram, Facebook або YouTube. Тобто таких от несистемних спалахів популярності, коли ви вчора створили канал, а сьогодні в нас у вас вже кілька мільйонів переглядів, такого немає. В Тіктоці саме це є, і саме цим користуються росіяни, створюючи десятки, сотні, тисячі акаунтів, вивалюючи туди, в принципі, однотипне відео, і так чи інакше вони ловлять оці ось реки, потрапляють до рекомендацій, потрапляють до відеомільйонників, що і створює от нібито ажіотаж. Але насправді довіряти, наприклад, кількості підписників в Тіктоці я б не радив, і це не вартує того, бо Тікток після того, як ви підписалися, він вважає вже завдання виконаним і, в принципі, більше вам нічого не підсовує. Тобто ви вже все зробили. Тому кількість підписників – це профанація. На Тіктоці там можуть бути сотні тисяч, мільйони, десятки мільйонів. Ну, скоріше за все, це ні про що не говорить.
А стосовно того переліку цих тікток-каналів, які поширив центр протидії дезінформації, там чимало російських. Це говорить про те, що українці досі дивляться оці там вісті, ще там щось, я не знаю, Спас ТВ в тіктоку. Це українці це дивляться, чи це і росіяни також? Там заміри робилися і по різних аудиторіях, чітко виміряти сьогодні достатньо складно. А з іншого боку, а що вас в принципі дивує? Ну так дивляться. І в чому проблема? Бо глядачі шукають контент. Якщо контент цікавий, якщо він заходить, то скоріше за все це немає жодної аномалії. А там ще ж також є відомі оці члени профсоюзу «Руського міра» з українського боку. Переважно це всі колишні вірні медведчуківці з медведчуківських ЗМІ. А що зараз? Які вони зараз меседжі поширюють на українську аудиторію? Все так само? Росія не винна? Пане Андрію? Чекаємо, поки до нас повернеться Андрій Шаповалов, експерт з протидії дезінформації. От про TikTok говоримо. Додам, що пан Ярослав Юрчишин, голова комітету парламентського із питань свободи слова, повідомив, що можуть заборонити TikTok в Україні, якщо соцмережа і надалі не реагуватиме на випадки російської пропаганди. Повертається до нас пан Андрій. Пан Андрій, оці от вірні медведчуківці, які в TikTok перекочували, а які вони зараз меседжі просувають на українську аудиторію? Чи вони і на росіян теж переключилися? Ні, вони більше транслюють на українську аудиторію, на українців, які знаходяться за кордоном, які шукають там альтернативні думки. І, в принципі, вони живуть в тій парадигмі. І серед тієї аудиторії, яка там у 22-му році, в принципі, відвернулася і зробила однозначний висновок, що хто такі є росіяни. Але ж процес триває вже більше 2 років. І так чи інакше, оцей наратив, оця теза російська, не все так однозначно, він існує і він буде існувати далі і далі. І чим далі, тим більше шансів на те, що росіяни максимально його будуть просовувати. Тому їх аудиторія – це якраз ті, хто шукають відповідь на питання, не все так однозначно. А що відбувається? Як відбувається? На них розрахована кампанія, оця вакуум легітимності Зеленського, на них розраховані кампанії з підробки відео про нібито свавілля ТЦК. В більшості випадків це там відео старе, відео підробне, відео, яке не відповідає дійсності. Але вони беруть його за основу і пушать, максимально заводячи в студію псевдоекспертів, експертів, які або колись були завербовані росіянами, або в силу власної думки вони так чи інакше сповідують руський мір. Чим далі вони знаходяться на сьогоднішній день від України, тим вони більше сміливіші у своїх оцінках, у своїх висказуваннях. Тому він нікуди не дівся, цей медведчуковський пул. Вони так само телефонують, вони так само виходять в ефір. І треба сказати, що вони збирають, в принципі, сотні тисяч переглядів на сьогоднішній день. І це симптоми, це говорить про те, що є певні прогалини в інформуванні з боку української держави, з боку українських каналів, і треба роботу в цьому напрямку не зупиняти. Бо якщо є вакуум, то його заповнюють от саме такі, не все так однозначно, і в тому числі і медведчуковський пул. А як змінилась російська пропаганда? Бо ну у них є прям там, де підлога країни відпала, летить МиГ-29 у Верховну Раду, але є і дуже якісна робота. Я думаю, що ви теж бачили цей ролик, який вони зробили. Хай там синок депутата багатія, і ти в окопі, тебе вб'ють, а синок депутата полетить на Мальдівах. Дуже чутлива тема. І я так розумію, що мобілізація це те, що вони зараз дуже активно пушать. Плюс ну це болюче для українців питання. Очевидно, і вони підхоплюють цю хвилю. Якісь є ще зміни?
Вони, в принципі, використали всі можливості своїх грант-наративів, і на сьогоднішній день, в принципі, може йти мова там про розвиток субнаративів, придумати щось нове принципово, щоб відрізнялося від тих тез, які вони вже багато разів озвучили, навряд чи їм вдасться. Інше питання, що вони сьогодні намагаються максимально ефективно використовувати ті питання нагальні, які є щоденно. Вони працюють зараз на контратаках, вони виловлюють найчутливіші теми і весь той пул медійний, який існує на сьогоднішній день в російської влади, а це мова йде ж не тільки про новинні там канали, як перший канал РТР, мова йде навіть про всі розважальні канали, які готові генерувати там від Єралашу і до музичних кліпів, в які також вшита пропаганда, згадайте того самого шамана, да, якому дозволили переспівати там найкращі хіти світові. Він же не просто так популярний, він насправді переробив з дозволу влади там найкращі світові хіти, нічого за то не заплативши, в принципі вкравши їх, і таким самим чином оці всі вірусні мелодії зробили його там гіперпопулярним. Не тексти про те, що він уський чи руський, який там він. Ні, ну, я думаю, що якщо саме російському населенню пубертатного віку показувати зранку до вечора оцього молодого перспективного за різкою зовнішністю чоловіка, то, ну, якби десь воно там на підкорочці відкладеться, навіть якщо він просто мовчатиме. 100%. 100% так і є. І принцип 100 тисяча повторювань, тобто чим більше разів ви повторюєте одне і те саме, тим більше вірогідність того, що ви собі робите адептів. Тобто казати, що сьогодні росіяни там надурені або їх вели в оману, вони в більшості випадків справді так думають, бо так побудована саме пропаганда. Вони знаходять підтвердження не там в трьох джерелах, як вчать журналістів на факультеті, так, а вони можуть знайти підтвердження в десятках джерел, які є навколо них. Тобто це і новини, і кіно, і ток-шоу, і мультфільми, і будь-які навіть кулінарні блоги, вони в тому числі просякнуті тією пропагандою. Ой, ми пам'ятаємо, і, да. Так чи ні, ви це можете почути і побачити, той відомий скандал з Ургантом. Ну, навряд чи це був такий от собі експромт. Або якщо експромт, то це ще гірше, тому що мова йде про внутрішню самоцензуру. А що гірше може бути от такого внутрішнього цензура, навіть важко собі уявити. Тобто це людина, яка карає сама себе попереду свого ката. Тобто вона біжить попереду ката і каже, я сам себе заріжу, не треба мене різати. А потім будуть виправдовуватись, у нас була вивчена безпомічність. На останочок, ще що хотіла запитати. Оці онлайн тікток-юристи проти мобілізації, це російська пропаганда? Бо якщо досліджувати певний їх шлях, то вони були до того антиваксерами, біопаспорт, чіп на лбу і ще якусь отаку от нісенітницю і маячню несли, а зараз вони от всі одним єдиним фронтом проти мобілізації виступають. Це гібридна історія. Там є і московські воші, і власні гниди. Тобто, от саме на цьому і відпрацьовують топові російські пропагандисти. Те, про що я кажу, це робота на контратаках. Вони беруть чутливу тему, яка на сьогоднішній день таким чи іншим чином чіпає всіх українців. Тема дуже чутлива, тема суперактуальна. І от туди вони навалюють все, що можна навалити. Далі, використовуючи мережі координованої неавтентичної поведінки, вони це розганяють на якийсь період. А вже після того спрацьовує несинтетична історія, коли ми самі долучаємось до тієї дискусії і, в принципі, ну, це говорить, що подекуди їх кампанії спрацьовують і, в принципі, залучають до обговорення звичайних українців, які приймають це за чисту монету і таким чином підіграють ворогу, свідомо чи несвідомо. Дякую дуже, пане Андрію, за цю розмову і роз'яснення. Андрій Шаповалов був з нами, експерт з протидії дезінформації.